За декілька днів фахівець підрядної компанії «Ніка Бут», яка встановлювала арт-об'єкти і займалася впорядкуванням території біля Хортицького РАЦу, оцінить вартість ремонту та ступінь пошкодження гойдалки, і вже після цього почнеться її ремонт або заміна, зазначив голова Хортицького району Олександр Пшеничний. Ця лавка кріпилася на 4 креплення до основної конструкції, і вандали ці 4 конструктивних елементів, до яких кріпилася ця лавка, вони були зламані. На сьогоднішній день ми розуміємо, що цей об'єкт може нести загрозу життю людей, тому самі ми його не зробимо. Да? Тобто, хоча там роботи на кілька годин зварювальних робіт. Ми визвали фахівця, фахівець дасть свої висновки. Якщо ми зможемо зробити своїми силами, ми це зробимо. Нині за інсталяцією в сквері стежать охоронці Палацу культури «Хортицький». Як зазначив працівник закладу Сергій, він побачив, що гойдалка зламана близько 19:00 18 травня. Разом зі своєю колегою вони попросили молодиків, які були неподалік, занести саму лавку від гойдалки до приміщення, аби її не поцупили. Відеокамера в Палаці культури є, але на ній не видно всіх об'єктів. Планується на цьому об'єкті встановити відеокамеру. Але цього року ми маємо розуміти, що із-за карантину бюджет не має достатньо коштів для реалізації цього проєкту. Тому ще не встановлені камери, але вони там будуть встановлені найближчим часом. Тому поки цей арт-об'єкт охороняється сторожами ДК Хортицького. Нагадаємо, в грудні 2019 року біля РАЦу був облаштований сквер молодят з декількома арт-об'єктами на весільну тематику. На це з міського бюджету Запоріжжя виділили близько 2 мільйонів гривень, зазначив Олександр Пшеничний. Кожен об'єкт розташований в певному місці, аби не завадити комунікаціям, які проведені до Палацу культури та інших будівель. Гойдалка, яку зламали, була розрахована на 4 особи, і на неї можна було не лише сідати, а й ставати ногами задля фотографій. За словами начальниці Хортицького РАЦу Вікторії Бондар, арт-об'єкти користувалися популярністю серед молодих. Сквер, який побудований біля РАЦу, користується дуже великою популярністю серед наречених. Тут дуже часто фотографуються, з гостями проводять свій час. Навіть коли приходять до нас, до РАХСу, з дітьми, діти тут бавляться. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.